Сьогодні в нас чудова подія. Долинська дитячо-юнацька спортивна школа проводить змагання, традиційні змагання із боротьби, присвячені випускникам цієї школи, а також турнір проводиться на підтримку Збройних сил України. Сьогодні раді вітати гостей змагань. Це із Львівщини, з Трия, це із Тернопільщини, наших сусідів болохівчан, а також місцевих спортсменів, які, я переконаний, сьогодні покажуть гарні результати. І це велике свято для дітей, оскільки такі форуми обов'язково мають відбуватися. Діти мають змагатися, мають професійно рости, ставати кращими і показувати все, на що вони здатні. Міська рада надалі буде підтримувати такі події, всіляко сприяти розвитку спорту і здоровому способу життя. Я переконаний, що такий турнір буде продовжений і кількість і географія буде збільшуватися. Цей турнір зараз не є великомасовий, тому що зараз, ви знаєте, йде ситуація така в країні, що йде війна з російським агресором. Багато команд не мають змоги приїхати. Але турнір проводиться, тому що традиції долинської боротьби живуть і по теперішній час. Вражений тим, що сьогодні такий нелегкий час, скільки дітей в нас мають змогу займатися. І от сьогодні вирішили ми організувати для вас змагання. А ви хочете прийняти участь в цих наших змаганнях, тому що в Україні йде війна. Ми тут, звичайно, не відчуваємо на заході України, слава Богу. Але на сході там страшні речі творяться, і ви, напевно, всі бачили, що наші сусіди зробили нам з нашою Україною. Давайте вшануємо пам'ять тих наших героїв, солдатів, які вже загинули в боротьбі за те, щоб ми тут могли спокійно жити, працювати і змагатися. Стронко! Дякую. Вільно. Ми тут вас не тільки спортивно заготуємо, хлопці, ми готуємо вас до боротьби, до патріотичної боротьби. З нашої школи теж от є тренера, які приймають участь, тобто призвалися до лав нашої армії. Успіху на цьому килимі, успіху в житті, щоб вам в деяких моментах везло, щоб ви могли досягнути тої спортивної вершини, хоча б яку наші тут випускники досягнули. У нас є вихованці, які боролись на Олімпійських іграх, призери чемпіонатів світу, Європи. І хотілося б, щоб з вас виріс такий хоч один справжній спортсмен. Навчимося бути людьми. Давайте станемо людьми, станемо гідними людьми. Не брехати, перемагати чесно, в спортивній боротьбі, в запалі. Там, якщо хтось помилився не туди бал, ми вирішимо це питання. Головне не боятися, і, як казав колись наш земляк, священник греко-римський, головне в житті не боятися. А якщо ти не будеш боятися, переможеш свою слабість, значить ти і будеш на килимі перемагати, і в житті будеш перемагати. Я бажаю вам, звичайно, успіху. Медалі чекають на вас, на переможців. Я думаю, що будуть у вас призи. Покажіть гарну боротьбу змістовну. Отримайте аплодисменти від своїх друзів по команді, від батьків, від тренерів. Ну, успіху! Ну, на цьому наше відкриття завершено. Керуючий парадом, прошу вивести парад. Чотири зробили борцю, зараз ще раз.
І ще два бали. Зупиніть. Чисту перемогу отримав Бойко Валентин. Михайло Яш Андрух. Михайло Болехів Ясків Долина. Чотири бали зараховано. Туша. На туше переміг Ясків. Барабаш Андрій запрошується на килим. Кравчук має не готує. Кравчук Мельник запрошується, не готується, вага готує 26 кілограмів.